Всім привіт, друзі! Всім гарного, доброго, морозного ранку! Сьогодні в мене незвичайний день. Сьогодні я, як Едік сміявся з мене, йду, каже, йдеш по зуби, йду в лікарню. Йду сьогодні в лікарню, хочу зробити декілька зубів поставити. Вони мені, в принципі, мене то не сильно смущає, але якщо так, то трошки смущає. Ну так, так чуть-чуть. Та, в принципі, молода, треба зуби поставити. Так що ходила якось літом. Ходила, щось там неудачно. Один лікар був у відпустці, інший там. Ну, не буду всіх подробиць розказувати. І занехаяла то все діло. А зараз зима, нема так до чого взятися. І подумала, що треба все-таки йти рішати з тими зубами опять. То вже йду в іншу лікарню. У нас тут є дві лікарні. Є ЖД-лікарня і міська лікарня. Йду сюди, що ближче. Йду в ЖД-лікарню. Буду на консультацію до лікаря, що він там мені скаже. Якщо до чого, треба починати вставляти зуби в одну сторону, щоб бути красивою. Так що слідкуйте за тим, що буде далі. Не переключайтесь. Мої зуби – то є з самого дитинства моя ахіллесова п'ята. Постійно вони мене боліли, ми по лікарнях з мамою їздили. То були приключення. Пам'ятаю, було літо, канікули. Ну, я ще була молодша, може в молодших класах ми з мамою велосипедами їхали. Після обіду там. То не та історія. І та історія, що з мамою велосипедами, то я просто пам'ятаю, як ми їздили велосипедами, часто щось там мінірували, нерви добували, заліплювали. Ну, постійно у мене все дитинство, яке я пам'ятаю, у мене боліли зуби, лікувалися, переліковувалися, коротше, такі справи. А одного разу ще я була дуже маленька з бабою. Пішли ми з бабою, і, коротше, я зайшла в кабінет, як побачила я. Там ті апарати, ті голки, то все, як злякалася, як дала диба з того кабінету і побігла з переляку, і десь там бігала кругом лікарні, шукала бабу, а баба шукала мене. Ну, взагалі, через деякий час ми з бабою зустрілися в лікарні на території. От такі в мене приключення були з тими зубами. Ну, сьогодні я не побіжу, я вже так настроїлася, ну, зуби то, в принципі, така справа, воно боляче, то процедура не з приємних. Але нічого. Думаю, сьогодні ще такого нічого там не будуть робити. Сьогодні мене просто проконсультують, правда, Едік? Мабуть. Так що буду пробувати восстанавлювати зуби, щоб можна було добре ними жувати. Тому що здорові зуби, здоровий шлунок. То і смішно, і не смішно. Бо людина, коли пережовує їжу, то воно ліпше, ніж просто там десь клац-клац і ковтнула. Все, підтримайте мене лайками. Дякую вам. Дякую за увагу, за те, що коментуєте. Дякую за те, що послухали мене і підписалися. Підписувались багато після моєї просьби недільної. Мені дуже приємно. Дуже дякую вам. Всім па-па. Стежте за мною далі. Що буде далі? Друзі, іду я з лікарні. Не так все просто, не так все легко, як здається. Думала, піду сьогодні, мірки там зніме мені вже, і вже почнуть десь там зуби кліпати в Полтаві чи де. А то дуже багато ще різної такої підготовчих робіт. Ну, коротше, я на правильному шляху. Добре, що я вийшла. Перший початок є, значить, будемо якось полегенько робити зуби. Зайшла я до лікаря. В нього нікого не було зранку. Він мені розказав, що до чого, туди-сюди. 1700 один зуб. Там в мене два немає. Ну, він мені нарахував, що треба 4. Не знаю, в них арифметика своя. Це такий середній, бо він мені показував різні варіанти, що можна зробити. Там можна взагалі якось таке, що вставляєш, пішов в люди, прийшов додому, зняв собі косметики, чи як воно називається. Ні, кажу, мені такого не треба, вже мені зробіть, щоб стояли постійно. На що мені таке чудосія? Різні варіанти, можна було якісь металеві, якісь там. Ну, взагалі, він лікар, він все знає. Коротше, казав,
Але треба рентген, бо подивитися, що там з тим зробити, що з тим нижнім, чи там корінь не пронив. Ну, в общем, якщо вже не здали корінь, треба виривати, тоді щоб заживало. Пішла, рентген зробила в іншу лікарню, там черга. Прийшла до нього, в нього вже народу, завались, бо сьогодні базарний день, багато жінок із сіл. Він мені сказав, або чекати до після обіду, треба ще переробити, вже він тут переробить, просто він зараз зайнятий. Рентген зробить точніше, якісніше, бо він не може зрозуміти, що там з тим зубом, щоб було все надійно. Ну, в общем, знаєте, то все робиться, так зрозуміло, дуже довго. Напрочі цілої зими, може, вставлю ці зуби. І я вирішила не чекати. Ну, де, багато хворих людей, всі кашляють. Я боюся, що не заразиться, мені не бракувало тим ковідом. Ні, думаю, я прийду завтра. Кажу, коли до вас прийти так, щоб ви були вільні, вільніші? Він каже, після обіда завжди. Від 2 до 4 години, каже, ото я тоді вільна. Так, каже, зараз голова кипить, людей багато, як самі бачите. Кажу, да, вірю. Так що прийду на наступний раз. Щось забула його запитати, чи можна знімати, чи дає він згоду. Тому, так, чекаю, зараз чоловік має їхати, мене має підібрати. А на наступний раз постараюся вже з ним домовитися, щоб знімати, що він мені буде робити. Так що, друзі, такі ось діла. Чекаю Едіка. Едік десь має під'їхати з минути на минуту. Стою з вами, балакаю, розказую вам. Ага, так, подзвонила я до своєї лікарки сімейної, бо треба електронне направлення на, ну ви зрозуміли, щоб зробити рентген зубів, треба електронне направлення. Вона мені виписала направлення і каже, раз в рік ще потрібно пройти флюорографію, коли ви проходили. Кажу, то вже рік проминув. Вона каже, о, хорошо, значить пройдіть. То я зробила там, на 4-му поверсі, потім побігла на 1-й поверх, там величезна черга. Чекала в тій черзі, ну але думаю, я знаю, що завжди різні хвороби люди виявляють, якраз коли проходять медогляд. Думаю, то я не буду цим нехтувати. Так що я пройшла флюорографію. Результат буде завтра. Так що, друзі, дочекалася я Едіка. Їдемо додому. Їдемо з лікарні додому. Все, що буде відбуватися далі, в подальшому, як я буду ходити до лікаря своїми зубами. Про все буду вам тримати вас в курсі новин. Так що всім гарного дня. Сонце світить в очі. І всім па-па.